Вже традиційно у суботу кременчужани зібралися на місцевий Євромайдан. Спочатку громада біля пам'ятного знаку жертвам сталінських репресій запалила свічки та хвилиною мовчання, вшанувала пам'ять вбитих на Грушевського, потім під стінами районної ради говорила про наболіле. Після чого вперше учасники мітингу великим гуртом, ми нарахували з півтисячі людей, вирушили вулицями Кременчука із закликами до мешканців міста приєднуватись, як усе було, далі у відеозвіті. Є достовірна інформація, що частина «Беркута» – це не «Беркут», це російські спецназовці переодягнуті в «Беркут». Тому вони нас просто ненавидять. Ми для них чужинці. Вони фотографуються, слухайте, відрізають чуба нашим казакам, наступають на голову і фотографуються. Це фашизм. Є достовірна інформація, що частина «Беркута» – це не «Беркут», це російські спецназовці переодягнуті в «Беркут». Тому вони нас просто ненавидять. Ми для них чужинці. Вони фотографуються, слухайте, відрізають чуба нашим казакам, наступають на голову і фотографуються. Це фашизм. Є достовірна інформація, що частина «Беркута» – це не «Беркут», це російські спецназовці переодягнуті в «Беркут». Тому вони нас просто ненавидять. Ми для них чужинці. Вони фотографуються, слухайте, відрізають чуба нашим казакам, наступають на голову і фотографуються. Це фашизм.